На перукарському кріслі черкащанка Віта Приймак. Вона мама 10-річного сина, який має діагноз аутизм. Каже, часу на себе бракує, тож тут згадала забуті емоції. Відчути себе настільки тою жінкою, яка я була раніше, тому що зараз ти весь час вкладаєшся в нього, в його реабілітацію, постійно займаєшся з ним. Милується зображенням в дзеркалі черкащанка Інна Святенко. Каже, навпроти не заклопотана мама, а розкішна жінка. Вся увага на дитину. Звичайно, хочеться бути жінкою завжди гарно, але черкащанки роблять насправді дуже великий внесок в наш сьогоднішній день. Перевтілюють черкащанок студенти професійного училища. Другокурсниця Вікторія Чубанова говорить, зачіску обирають спільно, далі справа майстра. Жінки, які сидять практично вдома, вони повинні відчувати себе жінкою, вони повинні бути красиві завжди. І коли їм дарується от такий от момент, це дуже класно. У сусідньому залі трудяться візажисти. Коли востаннє так чепурилась, навіть не пригадує, розповідає учасниця проєкту Юлія Сухомудренко. Каже, зазвичай всю себе присвячує сім'ї, нині ж дозволила відволіктись. Насправді дуже мало свят, коли мама може приділити собі увагу, а не, наприклад, сім'ї, своїй дитині, чи рідним, чи близьким. Майстриня Ольга Старкова сподівається, що новий макіяж потішить її гостей, бо, каже, розуміє, що мама – це важка та відповідальна роль. Взагалі дуже приємно робити приємні речі взагалі людям, яким потім сподобається зробити таке свято невеличке. Коли повноцінний образ готовий, матусі переодягаються у святкові сукні та йдуть на фотосесію. Такий день краси для жінок, чиї діти мають інвалідність та виховуються в реабілітаційному центрі «Жага життя» організував Черкаський департамент соцполітики. Проект повністю безоплатний. До нього долучилося 12 мам, розповіла заступниця директора училища Людмила Ростецька. Жінка створена для прекрасного. І створювати жінкам позитивний настрій під час воєнного стану – це, мабуть, одне з найголовніших завдань нашого сьогодення. Організатори кажуть, так вирішили нагадати жінкам, що варто турбуватися не лише про діток, а й про себе. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.